А хто нині у нашім селі? Люди добрі і нам дорогі. Це село мені любе завжди. Яблуневі сади і ліси. Як прийду я до хати зайду, про село гарну пісню складу. Нашим людям у мирному домі подай, Господи, щедрої долі. Дай нам жити за тисячі літ, бо звелич український наш рід. Село, моє рідне село, ти Сокільники назву взяло. Назва ця ще із тисячних літ, бо звеличує красний наш рід. Ми у батьківській хаті жили, ми у мами як маки цвіли. Та пішли у незвіданий світ, вже давненько закитиць у лід. Нашим людям у мирному домі подай, Господи, щедрої долі. Дай нам жити за тисячу літ, бо звелич український наш рід. Завжди наші предки тут, наші діди, засівали городи й поля. Українська це наша земля. Знову я на порозі спинюсь, моїй матері низько вклонюсь. За черешню гон ту край села, до якої малою вела. Нашим людям у мирному домі подай, Господи, щедрої долі. Дай нам жити за тисячу літ, бо звелич український наш рід. Село, моє рідне село, ти з буремних доріг нам прийшло. Я із вирію твоя лелека, прилетіла весною здалека. Знов веселки горять в небесах, і волошки цвітуть у полях. Як побачу я рідне село, мені юність поверне воно. Нашим людям у мирному домі подай, Господи, щедрої долі. Дай нам жити за тисячу літ, бо звелич український наш рід. У вас є так і ще назива теж козіл весельний. Mm-hmm. Ружництво в формі є з цього інструменту. Фуярки ружництво є і у нас, і у вас. І двоїсти. Ну, наприклад, так. Так. Або так є. Тата, є Ліра Курбова, то ходили і у вас, і у нас такі, такі дяди, так, від церкви до церкви, від костьола до костьола, цвинтажа до цвинтажа, так, і грали на такій ліжі, тут ще кранчила корба, одній дві струни бжмяли. Закритим об'єктом, як декорація для музею. А архітектура є цікава тим, що це є нетрадиційна для українських церков архітектура. Такі зразки можна зустріти на Румунії, на Молдавії, Бессарабії. Всюди, де був страх від мусульман, Османська імперія там була розміщена. І щоб якось захистити себе, ну і турки пізніше так само вже як якось більш толерантно відносилися, але все одно не дозволяли, щоб церква була гарна, щоб вона була висока, щоб вона кликала увагу на себе, щоб не було конкуренції до мечеті.
Тому таку церкву, як ви бачите, вона нагадує хату. І той тип архітектури так називається. Хатній тип архітектури. Вона не має куполів, вона прикрита дахом. Дах, бачите, на таку велику відстань відходить від корпусу, що нависає на вікна і не допускає проходження сонця туди. Вона є завжди темна. Ну і вічні входи має. Хрестів наставили на церкву. Це вона висока і хрести має. Ті дві зміни прийшли з Австрією, тому що ця церква будована вже була по зразку тих старих, але за Австрії. Перший рік прийшла Австрія, а Османська вже розпалася. Це був 1774 рік. Пізніше це було село Клопочка і третій раз це Львів. У Львові вже її збили цвяхами для того, щоб вона була безпечною, бо вона була дуже поруйнованою.